Черговий історичний рекорд встановив біткоін. На біржі у Чикаго за одиницю криптовалюти сьогодні давали понад 20 тисяч доларів. Лише за рік вартість цифрових грошей зросла у 20 разів. У січні один біткоін можна було придбати за 1000 зелених. Нині криптовалюта активно входить у вжиток по всьому світу. Приміром, в Австралії вже протестували електронну систему швидкого розрахунку біткоїнами, а минулого тижня в Болгарії за ці цифрові гроші купили металообробний завод.